На позачерговій сесії Рівнеради міські депутати передали 3 когенераційні установки на баланс комунального підприємства «Теплотранссервіс», яке в свою чергу знаходиться в оренді у компанії «Рівнетеплоенерго». Це обладнання рівненській тергромаді подарували міжнародні донори. Його основна функція – забезпечити живлення котелень «Рівнетеплоенерго» під час відключення електроенергії, а крім того, використання надлишку виробленої електрики для об'єктів критичної інфраструктури. Також ці установки вироблятимуть тепло для житлового сектору. Секретар Рівнеради та ВО міського голови Рівного Віктор Шакерзян запевняє, таке рішення депутатів є виправданим та принесе місту чималі дивіденди. Це конгенераційні установки, вони запобігають, наприклад, коли в нас не буде нестромлення, вони зможуть самостійно працювати на газу. Це дасть можливість нам обігрівати там в тих котельнях, де вони будуть стояти, і також виробляти електроенергію. Тобто це теж важливо. Адже вони мають потужності різного характеру, це є 500 кВт і 2 по 1 по мегаватту. Тобто це дасть можливість нам, перш за все, зробити, щоб сама система не замерзла, не була розморожена і також отримати її в належному стані. Попри те, що головне теплопостачальне підприємство Рівного є приватним, когенераційні установки, як і котельні, належатимуть до комунальної власності Рівненської тергромади. При цьому Віктор Шакерзян наголошує, тривала дискусія у сесійній залі була пов'язана з удосконаленням усіх деталей прийнятого рішення. У тому, що установки потрібно передавати, усі обранці Рівного одностайні. Така дискусія – це технічне питання, тобто там не було розбіжності стосовно там, передавати чи не передавати. Однозначно всі підтримали одноголосно, але було більш технічно, щоб поставити певні запобіжники. Тобто тільки ця була дискусія і точилася в сесійній залі. Також цим рішенням Рівненська тергромада заощадить щонайменше 50 мільйонів гривень, які мали бути витрачені на монтаж когенераційних установок. Ці витрати візьме на себе компанія «Рівнетеплоенерго». Це інвестор, який має бажання вкласти свої кошти, це теж важливо, що ми все-таки кошти зможемо спрямувати на більш нагальні потреби. А принаймні, у нас є завжди програма, це є Збройні сили, підтримка Збройних сил. Також депутати додатково передали виявлені необліковані мережі, зокрема теплові вводи до житлових будинків, які досі належним чином не отримувалися та не обслуговувалися. Таким чином триває ґрунтовна підготовка до нового опалювального сезону. І є всі підстави говорити, що тепло і світло в оселях рівнян буде, незважаючи на всі спроби ворога, знищити нашу критичну інфраструктуру.